Зняті з обличчя померлих посмертні маски славних українців експонують в музеї Івана Франка. На унікальній львівській виставці вперше представили лиця із колекції відомого скульптора Петра Дзиндри. Доторкнутись до вічності можна буде до кінця листопада. Про техніку та філософію створення гіпсових облич дивіться у нашому сюжеті. У цій майстерні зібралась компанія відомих митців, які вже відійшли у вічність. Тут панує тиша та умиротворення. Відомий український скульптор Петро Дзиндра посмертно знімає маски тих, кого не має права забути історія. У тих, хто вперше береться за таку роботу, тремтять як руки, так і ноги. Таке мистецтво і цікаве, і моторошне, адже віч-навіч доводиться працювати з покійником у німому діалозі. Скульптор зізнається, найскладніше зняти гіпс з брів та бороди померлого. Робочі моменти іноді можуть добряче налякати. Бувають випадки, коли померла людина навіть відкриє в той момент око. Ну, бо завіє, зачіпає, і ясна річ, що відкривається око, і таке трохи враження не зовсім з приємних. Ну, але це потрібна справа. Мистецьку колекцію посмертних масок Петро Дзиндра вперше експонує в музеї Івана Франка серед робіт інших скульпторів. Майстер гіпсу розповідає про технологічний процес роботи. Маску знімають відразу після смерті людини, через 2-3 години. Лице покійника змащують вазеліном. По центру від чола і до підборіддя укладають міцний тонкий шпагат. Обличчя заливають гіпсом. Коли застигає, за допомогою шпагату маску розділяють на дві частини. Отож, доводиться покійника потурбувати. Є замки, які абсолютно не пустять зняти. І тому робиться завжди з двох половинок, і потім почергово ті обидві половинки знімаються з лиця. І, власне, оцей момент зняття маски, форми є найбільш таким, можна сказати, неприємним. Ось тут застигли лице Тараса Шевченка та Івана Франка, а ось тут Михайло Драгоманов та Соломія Крушельницька, а там Бетховен, Пушкін. Загалом тут виставлено 24 експонати видатних діячів. Саме так вони виглядали в останню секунду свого життя. Ми вибрали ці посмертні маски тих людей, які мають зв'язок з Іваном Франком. Тобто це від його вчителів Тараса Шевченка Драгоманова, з якими, в яких він брав, якими надихався, в яких брав мудрість, які його дали поштовх до його діяльності. Є посмертна маска самого Івана Франка, а також його друзів. І Івана Труша, Людкевича. Їхні очі закриті, а уста міцно стулені. Митці мовчать, та це історія безсмертя. Це особливий стан людини, коли вона є справжньою, коли вона вже не ніякої пози, ніякої, знаєте, пафосної маски на себе не надягає. Посмертна маска, вона насправді не маска. Вона не прикриває обличчя, вона його оголює таким, яким воно було насправді. Дружина львівського художника Теофіла Максиська, Надія Середницька, сподівається, її покійному чоловікові теж зроблять подібну посмертну маску. Я не могла не прийти, тому що це довг людини, ще до того дружина художника, обов'язково оглянути ту виставку. Найбільше сподобалося, що дуже багато молоді тут. Івана Галайко, Валерія Паненко, Назар Піх. Правда тут.